Доброго ранку, бажаємо усім глядачам. Час новин на Поділля-Центр, у студії Надія Драганчук та Оксана Фіновська. На Хмельниччині на 9% перевищено епідемічний поріг захворюваності на грип та ГРВІ. Про це повідомила лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру МОЗ України Лариса Калінер. Зараз в області хворіють 9,5 тисяч людей, це здебільшого школярі. Нагадаємо, що в 3 містах і 2 районах Хмельниччини школи закрили на карантин. У Хмельницькій міській дитячій лікарні наразі перебуває 358 пацієнтів. Минулого тижня у стаціонарі лікувалися 420 дітей, повідомив заступник головного лікаря медзакладу Іван Гусул. Пацієнтів стало менше, але побільшало складних випадків. Наразі переповнені лор-відділення та реанімація. Багато хворих із запаленням легень та плевритами, каже лікар. На думку медика, до ускладнень у дітей призводить самолікування. У Старокостянтинові судитимуть водія, який у новорічну ніч наїхав на 14-річного підлітка та втік з місця ДТП. Про це повідомив перший заступник керівника місцевої прокуратури Мирослав Попадюк. Досудове розслідування за фактом порушення правил дорожнього руху зі смертельними наслідками завершено. Водію мікроавтобуса «Фіат» оголошено про підозру. Обвинувальний акт направлено для розгляду до суду. Нагадаю, ДТП сталося в ніч проти 1 січня у селі Ладиги Старокостянтинівського району. Там на узбіччі дороги місцевий житель вранці знайшов тіло підлітка. Кермувальника затримали того ж дня. На вечір українського романсу запрошують до Хмельницького. Це спільний проєкт Центральної міської бібліотеки та вихованців дитячої школи мистецтв «Райдуга». Захід відбудеться сьогодні о 17-й годині. Усіх охочих чекають у Центральній бібліотеці Хмельницького. Вхід вільний. 21 лютого – Міжнародний день рідної мови. І саме цьому дню присвячений вечір українського романсу «Сьогодні муза в серці править бал». Там прозвучать твори від народних до сучасних поетів. Там будуть і твори і Тараса Шевченка, і Ліни Костенко, і Олександра Олеся. У чемпіонаті області з міні-футболу серед чоловічих команд визначилися фіналісти. Це 6 команд, по 3 в північній і південній зонах. Шепетівки, Нетішина, Славути, а також команди міст Кам'янець-Подільський, Дунаївці та Кам'янець-Подільського району. Заступник голови обласної федерації футболу Микола Кузнецов каже, без несподіванок у груповому етапі змагань не минулося. В північній зоні ці 3 команди виглядали сильніше за інших, от і закономірно вийшли в фінальну частину, а в південній зоні запекла боротьба точилась до фінального туру, до фінальних ігор. В останню секунду, третій сходинку посіла команда Атланта Кам'янець-Подільського району, яка і вийшла в фінальну частину. Фінальні зустрічі чемпіонату області стартують наступної неділі у Нетішині. Наразі це була остання інформація. Залишайтеся на Поділля-Центр. Побачимось у наступних інформаційних випусках.